Да, yes, Бриазер. Аде. Мочуленці, я з Мочуленки трошки, часом теж включаємо ефір. А то ти викупаєш цю тему. Я колись взагалі постійно вела прямі трансляції в цьому тіктоці. Кожен день по 3 години. Батли вела всякі. О Боже, що за бріанзер? Я просто намагаюся поговорити з тобою, щоб ти навчився. Thank you, бріанзер. Ти з Мачулища? З Мачулянки. Я з Мачулянки. Там ще одна собі з Мачулянки. Сестриця. Лізь сюди, покажись. You welcome. Ласкаво просимо. Thank you. Андрій час не зайшов. Який Андрій? Нема нічого. Немає. А чого він має забути? А? З Мочулянки. А як же? Звісно, що з Мочулянки. Мій одногрупник звідти, да? Повезло тобі є. В себе такий одногрупник з Мочулянки є. Аня, а чого ти не хочеш показатися людям? Вона якась на китайця похожа. Не на китайця, а на якусь, блін, циганку. Можна лайкати. Угу. Це понятно. О Боже, я тут шукаю, не знаю, що. Де цього? Хай, хеллоу. О, будеш мною знімати? Іди з тим парнем побалакай. Ти? Yes, my sister. Боже, яка ти красива, мене аж очі болять. Ігор, я тобі сочувствую. Я тобі сочувствую, що тобі очі болять. Your name, my sister name. А, my name Валерія. Я зараз ще англійську тут вивчу, поняли? Чуть не попрощалася з вами. Поняли, я зараз тут ще англійську вивчу. Ангеліна! Я вже поняла. Що ти поняла? Ангеліна, мені посилка прийшла! Ти що, дура? Ні, звісно, дуже приємно познайомитися. Це прекрасне ім'я. Thank you. And you name. Олька, ж ти ржеш, блядь. А матюкатися не можна тут, да? Короче, я матюкатися не буду, бо зараз всі побачать, яка я дурна. Не тільки сім'я. Побалакай з парнем, що ти вже починаєш? Що ти ржеш? О! Іди! Давай ти йди. Яка ти красива, я закоханий в твої очі. Да? Я теж в їх закохана. Ти ви просто подивіться. Вони в мене жовті. Нікого таких більш нема. Нема. Його не такі, як мене. У мене гарніші є. Sister name, my name. А, блядь, не мене. My sister name Ангеліна. Боже, я надіюсь, він справді якийсь англічанин, але я не відіргуюся, він там сидить і рже. Я хочу з тобою жити, а я з тобою, Ігор, не хочу. Та ти знаєш, зі мною взагалі невигодно жити. Я така невигодна людина. А ще як до мене сестра приїде, то вона ще більш невигодніша. То коротше, вдвоє це просто комбо. Так що вуч не треба. То обанкротієш. У мене, коротше, Ангеліна, да? Їсть через 5 хвилин. Валерка, ти вже задубала, що тобі їсти нема що? Пішла вже собі інше варити, що вона хоче, з'їла. Тебе вже взагалі їсти нема що, пішла знову якусь діч варити, все знову хоче їсти. Коротше, вона хоче їсти через кожні 5 хвилин і через кожні 5 хвилин все разне. Коротше, ужас, в мене багато грошей. Добре тобі? Ти дуже добра, я знаю. Моя доброта не має кордонів. Боже, вже знову жре. Господі Боже, жре.
Я знаю, що я добре. Ой, божечки. Ідюшка, смачного тобі. Спасибо. Плюс будинок Києва Івано-Франківського. Я думала у Львові. Якби був у Львові, то я ще, може, і щось подумала про так. You very beautiful. Дякую. Ви обидва виглядаєте дуже. Дякую, thank you. Ніколаїшина, здравствуйте. Що ти, Ніколаїшина? О, Боже. Вона живе в Гів. Я теж багато їм, я ще не встала. Ніколишина, добре, ти спиш так? Боже, що з моїми бровами стало? Я хрінею. Все постиралось. Бля, нема. Привіт. Чо ти ржеш? А як ти знаєш? Як 20, блядь, буде, я забула. Вже і знову їсти пішла готовить, я хрінею. 25, блядь. Гарантія. Що там робиш? Вони б'ються там. Там б'ються. Саліван, дякую. Що за Саліван? Як тебе звати, Саліван? Так і звати? Do you live near capital? The capital. Що? No. I live in village. Денис. Ясно. Боже, що за брезін? Брезіанер. Вся ваша країна. Господи, що він хоче? Боже, що ви всі по-англійськи поподписувались? Можете підписатися нормально. А я з англійською, бляха, мало було. Я вас таки взяла. Що ти робила там? Була. А, що наділав? Оля, дякую. Так? Да?